ході відпрацювання Рівненського району по факту розбійних нападів нами був помічений автомобіль «Форд», який на вимогу працівників міліції не зупинявся неодноразово. Нами було прийнято рішення про переслідування. Переслідування тривало близько 3 годин. В кінці кінців при слідуванні в селі Грабів автомобіль забуксував в снігу. В салоні автомобіля знаходилось 3 молодих людей, які вчинили непокору, закривалися і не виконували вимоги працівників міліції. Готовлюся до мету слідчі. У нього ж сідання є. Алло, це слідчі? Так. Де він?